На Одещині ледь не до смерті побилися підлітки. Школярка застала дівчину свого брата за зрадою. Парочка одразу накинулася на небажаного свідка. Спершу школярку душили, а потім намагалися зімітувати вбивство з метою зґвалтування. Зараз мучителі під вартою, а закатована дитина в реанімації. Її стан близький до критичного, дівчина у комі. Все сталося у селі, що на кордоні Одеської області та Придністров'я. 11-річна школярка пішла пасти корів і не повернулася додому. Мама кинулася? Дочки немає. Знаєш, тут вовки ходять. Жінка думала, що вовки напали на неї. Люди покликали на допомогу сусідів і почали шукати дівчину. Згодом школярку знайшов її брат. Вона лежала в кущах і вже хрипіла. Я йшов. Встав і сказав папі, може сюди зайти, може далі. Ну ми пішли сюди. І як я зайшов туди далі, я почув її стон. Вона лежала на піску. Ще не вийде. Вона лежала на піску. Лицо було в крові у неї. Школярку шукали півгодини і врешті знайшли тут, на краю села. 11-річна дівчина була не при тямі, але ще дихала. Люди відвезли її до лікарні. Вже в лікарні медики зрозуміли, дівчину хтось душив. Вже за добу правоохоронці арештували підозрюваних. Як виявилося, школярка стала свідком зради. Побачила наречену свого брата з іншим хлопцем. Аби дівчина нічого і нікому не розповіла, пара почала душити її металевим дротом. Ця 11-річна дівчина застала співмешканця свого брата з другим хлопцем. Після чого розказала, що розповісе все брату. Ну, при цьому хлопець, цей 11-річний хлопець надогнав дівчину, як вияснилось пізніше, повели на землю, а 16-річна співмешканка брата почала її душити дротом. Пара не тільки душила дівчину, а й зняла з неї білизну, аби все було схоже на зґвалтування. Пізніше експертиза довела, що наруги над дівчиною скоєно не було. Знайшли її. Юбка була роздерта. На неї повно комари напали. А я тут кричав: «Танечка, не плач, боже, не умирай, пожалуйста». Злочинці з метою приховання своєї причетності до скоєння злочину та, можливо, спрямування до органу судового розслідування у хибному напрямку імітували факт скоєння зґвалтування відносно дитини. Селяни добре знають затриманих, кажуть, не думали, що молодь здатна на таке звірство. Брали його на роботу. Він вів себе завжди нормально, добросовісно, хорошо працював. Завжди пропонували йому випити там стакан пива. Він сказав, я не п'ю, не курю. З дітками сиділа, мама уїжджала, вона сиділа з дітками. Ну нічого такого ж про неї взагалі ніхто нічого не мог подумати. Їх дадуть нам, людям. От нас ніхто не дасть. Людям. Ніхто не дасть. Нас. Нам. Ми накажемо, як ми хочемо. Но это... Це наше. Тим часом стан школярки погіршився. Вона впала у кому. З місцевої лікарні дівчину перевели до спеціалізованої обласної. Состояние ее было тяжелое за счет неврологической симптоматики. Состояние обусловлено, тяжесть состояния обусловлено комой второй степени. И она была доставлена на аппаратную вентиляцию, то есть аппарат ИВЛ. Сейчас на данный момент ее состояние также остается тяжелым. Есть некоторые положительные сдвиги, но они, к сожалению, не очень значительны. Состояние остается тяжелым также за счет неврологической симптоматики. Кома 2 сохраняется, ребенок продолжает аппаратную ИВЛ. Щодня на лікування дівчини родичі витрачають майже по 2000 гривень. Батьки просять небайдужих людей допомогти їм грішми, аби можна було врятувати дитину. В один день йшло до півтора, другий день 1800. Ну, як би, коли менше, коли більше. Ну, як би, це не... Ну, тяжело, у мене 7 дітей, кома вторая степень, це дуже тяжело. Врач говорить, що до цього лежав ребенок, може і лежить до сих пор, ну, місяць. Так что, возможно, и столько, возможно, и больше. Мы собирали по селе тоже деньги, люди давали кто сколько мог, люди не жалели. И просим людей, пожалуйста, помогите этой девочке. Девочка очень хорошая. Помогите, добрые люди, пожалуйста, кто сколько может.